Сьогодні у випуску. Роботи по водозабезпеченню в Рибашівці тривають. Близько 10 вулиць райцентру забезпечені якісною питною водою. Лікарі попереджають про необхідність щеплень від дифтерії. Вакцина є в достатній кількості. Благодійний концерт з метою підтримки юнаків з Любашівки, що потрапили в складні життєві обставини, відбувся в районному будинку культури. Далі детальніше. Роботи по забезпеченню якісною питною водою жителів Любашівки тривають. За останні півроку близько 10 вулиць райцентру забезпечені якісною питною водою. Проведено капітальні ремонти центральних водогонів, встановлено водозабірні колонки та проведено центральні водогони. На 5 вулицях райцентру встановлюються нові водогони за кошти, виділені із обласного бюджету за програмою «Питна вода». Капітальний ремонт здійснили по вулиці Чехова, приєднали до системи водопостачання міста. Потім по вулиці Спортивній також проклали водогін і вже люди користуються цією водою. Також по вулиці Висоцького встановили водопровідну водозабірну колоночку, де люди можуть отримати хорошу питну воду. Також по вулиці Володимира Князя також встановили водопровідну колонку. Зараз здійснюються роботи по вулиці Механізаторів, вулиці Вишневі, вулиці Кузнєчній, вулиці Будівельників, вулиці Фадеєва. Це кошти з обласного бюджету виділені завдяки нашому депутату обласної ради Артеменку Анатолію Івановичу, а також голові районної ради Сергію Михайловичу Паровику. Ці роботи зараз проводяться підприємством. Жителі цих вулиць вже встигли відчути переваги користування якісною питною водою. Раніше жителі вулиці Спортивної користувалися водогоном від елеватора, але зі зміною на підприємстві керівників виникали перебої з водопостачанням. Нам елеватор почав виключати воду. Директора міняються після Зіни Петрівни і постійно почали відключати воду. І постало таке питання, що вже проводити тут, то треба подати Спортивні всі воду. Крім того, вода в водогоні від елеватора технічна, неналежної якості. На елеваторі йде технічна вода, там немає ні перевірки води, нічого. Зараз вода дуже м'яка, дуже добра, дуже виділяється в качестві стірки вона. Ну, дуже добра вода, я скажу, що всі довольні цією водою. І от люди дзвонять, благодарять за воду, що спасибо Павлову, що це є. У нас вже є хороша вода. Це вода, яка дійсно проходить, ну, здаються всі аналізи, проводиться хлорування і проводиться щомісячне її дослідження. Тобто тут можна вживати її без застереження. Центральний водогін проводили за кошти із селищного та обласного бюджетів. Люди оплачували лише вартість проведення водогону до будинку. Водогін перебуває на балансі комунального підприємства, саме вуличний водогін до червоної лінії. Тобто ми проводимо, водопровід прокладається до червоної лінії, тобто до паркану громадян. Решта громадяни отримують техумови в комунальному підприємстві, так як воно є замовником, отримують проєкт на водопостачання і подальші дії, подальше прокладання – це проходить за кошти саме громадян, які будуть користуватися цією водою. Це я хочу роз'яснити, тому що наші люди багато не розуміють і ображаються на те, що там хтось не хоче їм там підключити за власні кошти чи там ще інше. Є такий порядок, тому ми його не можемо порушити. Якщо хтось хоче зробити спонсорську допомогу, будь ласка, хай людям надає цю фінансову допомогу. Відтепер людям не потрібно возити воду для пиття та приготування їжі в бідонах. Якісна питна вода тече з крану в будинку. Дуже благодарна Павлову, Опалькова Валерію дуже благодарна, теж так же само Філіпенко. Дуже молодці, швидко вони це все зробили, оперативно. Роботи по проведенню водогонів в Любашівці триватимуть. А після завершення всіх робіт по ремонту водогонів на всіх вулицях буде проведений ремонт дорожнього покриття. Лікарі наголошують на необхідності вакцинації населення від дифтерії. За прогнозами медиків, слідом за спалахом кору в Україні може спалахнути ще одна така небезпечна хвороба, як дифтерія. Такий підйом інфекційних хвороб лікарі пов'язують із зниженням рівня імунізації населення, що спричинено збільшенням кількості відмов на проведення щеплень. Від цієї хвороби не захищена майже половина населення, стверджують у Міністерстві охорони здоров'я, бо вакцини від цієї недуги не було десь 2006 року. Лікарі зазначають, єдиний спосіб захиститися від хвороби
хвороби зробити щеплення. Вакцинація не лише для малюків. Щеплення від дифтерії, наголошують лікарі, потрібно робити і в дорослому віці. Проводити його необхідно з інтервалом в 10 років, щоб підтримувати високий рівень імунітету. Адже ці захворювання викликають важкі ускладнення та нерідко призводять до летальних наслідків. Тому найкращим захистом від таких небезпечних інфекцій є профілактика. Хвороба протікає спочатку як захворювання верхніх дихальних шляхів, але потім вже з'являються проблеми з носоглоткою, з'являються проблеми з полостю рта і з'являється висока дуже температура. Спочатку, можна сказати, не дуже висока, а потім з'являється така форма вже дифтерії, яка супроводжується дуже високою температурою, інтоксикацією, що приводить до смертності. Імунізація дітей триває постійно, а от доросле населення зараз підлягає черговому етапу, тобто ревакцинації від дифтерії. Щеплення зараз дуже потрібне. Щоб не допустити виникнення хвороби, дітям роблять щеплення у перший рік життя. Дорослі повинні кожних 10 років отримувати ін'єкцію. Всі люди з моменту народження прививаються від дифтерії. Спочатку йде вакцинація, розпочинаючи з 3-місячного возраста життя, вакцинують трьохкратно з інтервалом 30-40 днів. Потім друга вакцинація проводиться в 7 років і третя вакцинація проводиться в 14 років. Дорослі прививаються кожних 10 років. Дифтерія в порівнянні з кором значно небезпечніше захворювання. Якщо від кору смертність досягає малих відсотків, то за статистикою дифтерія сягає до 50% смертності. Єдиний спосіб захиститися від захворювання – це щеплення. Якщо вони вакциновані, але не отримали своєчасно, наприклад, не отримали своєчасно вакцинацію, тобто пропускали якісь там, можна сказати, якісь періоди цієї вакцинації, чи дорослі, наприклад, не кожні 10 років, то вони більше мають можливості захворіти дифтерію. Але бувають випадки, коли і привиті хворіють, але це дуже рідко, але в легкій формі, і немає таких проблем. Медики кажуть, нині від 16 до 30% населення охоплені вакцинацією від дифтерії. Тоді, як в ідеалі, ця цифра має бути 95%. Тому просять мешканців не зволікати, а звірити свій календар щеплень, щоб захиститися від недуги. Вакцини в лікарні в достатній кількості. Є і вакцина, і сиворотка. Надіємося, що наші жителі прийдуть і отримують щеплення. Хоча за цей місяць, можна сказати, активно приходили і дорослі, і, можна сказати, діти і першого року життя, і старші, як на вакцинацію, так на ревакцинацію приходили. Препарати як для дітей, так і для дорослих є повністю безкоштовними. В лікарні є більше 2000 доз вакцини. За планом вакцинації підлягає 6084 людини. І лише 11% вже отримали щеплення. Тому не зволікайте, ваше здоров'я у ваших руках. Залишок сьогодні складає у нас для дорослих 2105 доз. Виробництво – це індійське. Тому надіємося на те, що як і дорослі, так і діти бажано цього місяця, наступного місяця, щоб з'явилися для проведення цього щеплення. Цього тижня в районному будинку культури відбувся благодійний концерт «Сила добра», спрямований на підтримку двох юнаків із Любашівки, які потрапили в складні життєві обставини. Це Вадима Рибальченка та Станіслава Філіпенка. Вадим Рибальченко наприкінці минулого року потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, в результаті якої отримав складні пошкодження тіла, струс головного мозку, значні переломи нижньої щелепи. Після тривалого часу лікування в Любашівській центральній районній лікарні та реанімаційному відділенні нейрохірургії Одеської обласної клінічної лікарні стан Вадима покращився, але попереду ще тривалий час реабілітації. Інший юнак, 14-річний Станіслав Філіпенко, 5 лютого під час виконання фізичних вправ впав з перекладини та отримав значні переломи шийного відділу хребта, забій спинного мозку та крововилив. Зараз хлопець проходить лікування в місті Києві. Рятували життя та здоров'я цих хлопців всією громадою, адже для кожної із родин важливою була як моральна, так і фінансова підтримка. Благодійний концерт провели з метою подякувати всім любашівчанам за підтримку та небайдужість. Сьогоднішній концерт підтверджує те, що Любашів
Жителі Любашівки, вони ніколи не стоять осторонь проблем і бід, які є в жителів району. Останні два випадки, про які ми сьогодні вже вели змову, дійсно підтвердили, що список, який назвали людей, які брали участь у допомозі, його можна продовжити і практично весь концерт, цей список буде звучати. Тому що всі, і школярі, і жителі району, всі, розуміючи батьків, взяли участь у допомозі. Добро, яка от воно, як бумеранг, воно завжди повертається обратно. Тому я теж хочу подякувати всім, хто брали участь. І також хочу сказати, що ми не повинні стояти осторонь і допомагати один одному. Є такі моменти, де одна людина не може допомогти, а от гуртом ми можемо допомогти. І в частності йде мова сьогодні про ці дві, можна сказати, понівечені юнацькі тіла, яких може підняти, поставити на ноги. Багато чого вже зроблено в виздоровленні Вадима, але ще багато дуже залишилось. А у Філіпенка, то там, можна сказати, вони тільки на початку цієї складної роботи. Я знаю, що ми як представники влади і просто як люди, ми в осторонь не стояли, не стоїмо, і як знак того, ми сьогодні присутні тут на цій сцені. І ми також підтверджуємо, що це правильно. Всі присутні об'єднались в єдиному прагненні – допомогти юнакам перебороти всі складнощі та якнайшвидше одужати. Також на екрані транслювали реквізити батьків, на які всі бажаючі зможуть перерахувати кошти. Адже у хлопців попереду ще довга, тривала та дороговартісна реабілітація. Дуже приємно приймати участь в такому мероприятии, яке помогает ребятам, сверстникам, ровесникам, таких же девочек, как мои, но жизнь продолжается, а им нужна помощь. Мы очень переживаем за этих ребят, мы желаем им здоровья, дальнейшей отличной, хорошей жизни, полноценной, самое главное. Мы дуже підтримуємо цим хлопців і переживаємо також з їхніми рідними за них. Сьогодні дуже гарний захід пройшов, і я вважаю, що потрібно такі заходи проводити, і щоб люди підтримували такі заходи. Ми теж відгукнулися, як кажуть, і, ну, ось мої колеги теж надали і матеріальну допомогу, і рішили підтримати, і ще й так, як сказати, морально, приїхати на сьогоднішній концерт, бо ми ж з Бобрика найняли транспорт спеціально, і приїхали на концерт, і щоб підтримати морально. Цим родинам хотілося побажати, щоб вони трималися, щоб їм побажати терпіння, сили волі, як то кажуть, ну і щоб Бог дав здоров'я їм всім. Хай крепляться міра і добра, і хай їх підтримують хлопців. Та я думаю, що все буде добре. Бажаю всього найкращого їхнім родинам, бажаю терпіння батькам, тому що це страшне горе, велике нещастя, яке може пережити, мабуть, лише мама. Бажаю сили, наснаги і здоров'я хлопцям і віри в краще майбутнє.